Вихідні, а ми в дорозі. Звучить, як дощ іде, а ми скердуємо. І все ж вихідні. І доки хтось, віддавлюючи боки на пляжах, ловить останні дози ультрафіолету, ми прямуємо в одне з найвідоміших у Сумському районі – селище Хотінь. Останні 3 роки селище є центром Хотінської об'єднаної територіальної громади. А очолює громаду Микола Торяник, який і запросив нас до Хотіні. Ми зустрічаємось біля сільської ради, рушаємо гуляти липовою алеєю, яку закладали в центрі Хотіні ще за панських часів, а Микола Іванович зі своєю неймовірною енергією розповідає про майбутні проекти в цій мальовничій місцині і в об'єднаній громаді. Слухаємо історію, як відродили хотінці меморіал загиблим у роки Великої Вітчизняної війни. І про те, що цей парковий масив, несправедливо занедбаний його теперішніми власниками, міг би стати природною перлиною в центрі селища. І за логікою, його слід таки передати в управління хотінській громаді, за що зараз і бореться голова. Слід зазначити, що наші вихідні в Хотіні – це не лише милування історичними об'єктами, а це й сьогодення з надсучасним виробництвом і молочним комплексом. Час від часу Микола Іванович перериває нашу розмову. Воно й зрозуміло. Велика громада, багато невідкладних питань. Час Кондратовки під'їжджають, хлопці показують, давай на Костянтинівку забиваємо ями. Приїхали дорожники, поїдь до остановки, поняв? І покажи їм фронт роботи. Направлення їм Костянтинівка, забиваємо ямки. Вперед, немедленно, бригада стоїть. У центрі Хотіні – центр молодіжного дозвілля. І тут у Миколи Івановича вже готові проекти, які він просто бачить вже втіленими у життя. І навіть червона доріжка в Хотіні вже є. І запитання – чи ви бачили хоч щось подібне у Сумах? Це в нас буде тут дворець брата Тіта. Отлично. Оце все буде зона відпочинку. Отут буде дорожка, отут буде стоять альтанка. Йдемо по красній дорожці. Да. Ззовні колись непримітна сіра будівля уже в новому блакитному кольорі. Всередині, коли почали будівельні роботи і зняли підлогу, знайшли підземелля. Оце кудася ще велиці, тут двері були. Ну, саме кирпичі, кирпичі ще царські. Бачите, погутаний. Да, ходу да, здоровий. Да, да. Це ще царський кирпич. От поэтому... Ще там і клеймо десь є. Ні, клейма нема, але це кирпич ще тоді робився. Він і поширокий. Широкий же. Бачите, можна було. Да. 12 сантиметрів, це 15. Да, да. Ми висуваємо версії, хто, коли і навіщо збудував такі міцні каземати, і жартуємо. Це буде моя на случай війни прийомна. Ну нічого, а не шукає світ молодіжного центру, на якийсь дим такий валить. А ми тут самогорбуємо. Ночі включається провадня. Авто повертає на вулицю, що веде до місця, де стояв колись у Хотіні неперевершеної краси й вишуканості палац. Тут нас вже чекає пан Володимир Мельник. Протягом 10 років він був директором Хотінської школи. Сьогодні ж він, як пенсіонер і краєзнавець, поетично розповідає нам про славну минувшину рідного села, аж від давнини і до сьогодні. І хай навіть трактування хотинської топоніміки – припущення, але ж погодьтесь, які ці припущення поетичні. На цьому місці, де ми стоїмо, колись височили сосни, тополі торкалися неба, а дуби були в 3-4 обхвати. От саме в цьому райському місці і виникло наше поселення. Є декілька легенд, декілька версій того, як називається, чому називається Хотінь. Одна з них перша – це названа в честь Хотимира, першого засновника Хотіні. Друга версія говорить про те, що, можливо, це люди поселилися навколо криниці Хочунь, яка давала їм чисту цілющу воду. І ще говорять, що люди, які переселенці, які сюди з'явилися, вони були вражені багатством і красою цього краю. І назвали Хотінь – бажане місце. Хотінь згадується вперше в історичному плані, згадується в Іпатіївському літописі і у списках градів руських, дальніх і ближніх.
На території шкільного двору щосили протистоять часу і руйнації два старих флігелі. Хоч уже й без вікон, із протікаючим дахом і численними графіті, залишеними сучасними юними хотинчанами на його стінах, але все ще величні залишки розкішного палацу-паркового ансамблю у стилі греко-римського класицизму. Цей палац наприкінці 18 століття спроєктував для Хотіні, ви тільки уявіть, один із найвидатніших петербурзьких архітекторів доби високого класицизму – італієць Джакомо Кваренгі. Творець таких видатних архітектурних творінь, як Олександрійський палац у Царському селі, Асигнаційний банк у Петербурзі, Ермітажний театр, Смольний інститут, а Хотінський палац був найбільш схожий на Маріїнську лікарню на Літейному проспекті у тому ж Петербурзі. А замовником був курський губернатор Михайло Іванович Комбурлей. Він проводив ревізію діяльності установ, які були на території губернії. З собою возив музикантів для того, щоб звеселити місцеву знать, і влаштовував різні гуляння. На одному з таких він познайомився з 17-річною молодою магнаткою Ганною Андріївною Кондратєвою. Внучка полковника Андрія Васильовича Кондратєва, і який був правнуком засновника вашого міста Суми Герасима Кондратєва. Комбурлей підходить до молодої Ганни, цілує руку і пропонує стати дружиною. Та, не вагаючись, говорить: «Я згодна». Що являв собою цей архітектурний комплекс? Це був головний корпус, якого його вже немає. 87 кімнат, різнокольорові, дорого обставлені, було багато дуже картин. Ось у тому східному флігелі там є підземний хід, який веде, як називали раніше, в кінці ставка, там був островок, який називався Дук. І от, мов би, туди цей хід є. Він є, але є цегляний звід, але туди страшнувато ж заходити. Є ставки декоративні, рукотворні, там були алеї зі сторони Писарівки, там розміщений був німецький ставок. Він був неглибокий, викладений голубим кахелем, і там плавали декоративні осетрові риби. Палац, на превеликий жаль, за господарювання графа Строганова почав занепадати. Буремна історія зберегла до наших днів лише два бічні флігелі Хотінського палацового ансамблю, що вважався одним із найкращих садиб в усій Слобожанщині. Кінець пишної епохи настав після жовтневого перевороту 1917-го. Що вже про Комбурлеїв палац? Впала і зникла ціла величезна російська імперія. Вже в 18-му році палац перестав існувати. Згадує Катерина Шестопалова, дочка місцевого директора місцевої школи. Пам'ятаю, як горів великий дім, і полум'я виривалося з вікон і дверей. Падали колони. Біля палаючого будинку стоять вози, навантажені всяким добром, а коло них п'яні яструбенські куркулі. Деякі з них хапають палаючі головешки і намагаються підпалити школу, що неподалік в одному з флігелів. Та батько разом з учнями врятували школу. Обидва флігелі ще послужили хотінцям. До 1996 року в них розміщувалась стара хотінська школа, а нова у 2018-му пережила реконструкцію з утепленням. І нині виглядає ось так світло і ошатно. А ми їдемо далі, добре відремонтованою цьогоріч дорогою з Хотіні до сусідньої Кіндратівки. Тут я народився і живу. Так по-простому говорить Микола Таряник про свої рідні місця. І у цієї дороги, за його словами, теж виявляється, є своя цікава історія. Шлях, по якому козаки до царя, до цариці їздили, не переїжджаючи жодного броду. Це стратегічна дорога, вона воєнна стратегічна дорога. До Москви немає жодного переїзду водяної приказу. І це якраз є водорозділ, найвища точка. Далі вода вся тече в Сейм, а от тут вся в Сьом. Це найвища точка. І от так по гребню, це йде дорога. Голова ще неодмінно зупиняється перевірити ремонт дороги на село Степне. А в Кіндратівці працює єдина в Сумському районі молочно-товарна ферма агрофірми «Лан». На фермі ми вдягаємо обов'язкові бахіли й халати. Екіпіровка не зайва, сангігієна тут понад усе.
Кілька років тому в дворі ферми власники заклали фруктовий сад. Гілки сьогодні вгинаються від червонобоких яблук, соковитих груш. Але урожай для місцевих кіндратівських дитсадка і школи. А загалом кіндратівська ферма – зразок ідеального підходу до молочного тваринництва. Власні якісні корми, селекція, ідеальні умови утримання тварин і надої ж більш ніж по 9 тисяч літрів молока на кожну корову. Але якого? Молоко тут найвищого екстра-класу. Продуктивність за минулий рік у нас 9270 літрів на корову, із жирністю 3,7-3,8, із білком 3,2. Ну, в день ми продаємо від 13 до 14 тонн молока екстра-класу. Працює 68 чоловік, це 68 робочих місць. Для села Кіндратівки це, я скажу, непоганий показник. Середня заробітна плата на десь 6-8 тисяч. Моя принципіальна точка зрения. Мені би хотілося, щоб в Сумському районі наші діти з Сумської області пили настояще цільне молоко з настоящих коров настоящего хорошого качества. Ми готові на сьогоднішній день вложити гроші, поставити лінію, скажімо так, для того, щоб хоча б наші діти могли пити настояще цільне молоко, качество прежде всього. Потому что это наши дети, это наше будущее. Так же само кефир, сметану, кисломолочную продукцию мы готовы обеспечивать, по крайней мере, Сумской район на 100%. У нас больше 60 человек рабочих мест. Больше 60 человек. Я считаю, это 60 семей, они получают заработную плату. Это наполняемая школа, наполняемая садика, это социальная жизнь на селе. Почему Кондратовка до сих пор, в принципе, живет и не умерла, как другие села, бизнес и власть, мы идем параллельно друг к другу в одной связке. Это очень важно. Есть очень глубокое взаимопонимание как со стороны власти, так и мы стараемся ценить и поддерживать наше благосостояние Кондратовки. У Хотіні ми побували ще на одному унікальному підприємстві. На прохідній товариства «Фавор» нас гостинно зустрів один із співзасновників підприємства – Андрій Нємцев. І розповів, що заснували «Фавор» у 2000 році. Років з 10 виробляли металеву тару для лаків і фарб. Сьогодні ж підприємство має статус потужного експортера найрізноманітніших видів аерозольних упаковок. Ми вражені. На даний час ми виробляємо близько 120 видів металевої упаковки. На даний момент це саме найсучасніше виробництво, яке є не тільки в Україні, а можливо і в цьому бувшому Радянському Союзі. В цьому цеху зібрано саме сучасне, саме досконале обладнання. Ми проходили аудит декількох міжнародних компаній, і є заключення, що наша продукція відповідає самим сучасним міжнародним стандартам. Завдяки цьому нам вдається нашу продукцію продавати не тільки в Україні, а ми експортуємо близько 20 країн світу. Це і Німеччина, Чехія, Польща, Ізраїль, Канада. Зараз на підприємстві працює близько 350 людей. Підприємство, скажімо, цей цех працює взагалі цілодобово і в суботу, і в неділю. Попит на продукцію достатньо високий. Що касається співпраці з місцевим самоврядуванням, факти на сьогоднішній день такі, що ми найбільший платник до бюджету місцевої громади. За рік ми в бюджети всіх рівнів близько 100 мільйонів гривень сплачуємо. Крім цього, ми приймаємо участь і в якихось благодійних, і соціальних заходах, допомагаємо школі, дитячому садочку, лікарні. З усіма питаннями, які виникають і з якими до нас звертаються, ми безумовно намагаємося допомагати. Хотінські пейзажі. Вони ж наче списані з класика української літератури Івана Нечуя Левицького. Пам'ятаєте ж, вчили в школі Микола Джеря. І якщо замінити вербівку на Хотінь, а Роставицю на Олешню, то може й правда?
Іван Семенович описував пейзажі саме в Хотіні. По обидва береги Олешні через усю Хотінь стеляться сукупні городи та ливади, неогороджені тинами. Густа, як руно трава, і дрібненька, тонісінька осока доходять до самої води. Подекуди по жовто-зеленій скатерті розкидані темно-зелені кущі верболозу. То кругленькі, наче м'ячики, то гостроверхі, неначе топольки. Між м'якими, зеленими, ніби оксамитовими берегами в'ється гадюкою Олешня, неначе передражнює здорові річки, як часом маленькі діти передражнюють старших. Усе село неначе в розкішних алеях. Як залє вербівку літнє палке сонце, як засипле її зверху золотом та сріблом сонячне марево, то уся кучерява долина здається залитою буйними зеленими морськими хвилями, що десь набігли з моря і залили, і затопили долину, і скам'яніли, піднявшись високо вгору. Дивишся і не надивишся, дишиш і не надишишся цим чистим, гарячим та пахучим повітрям. І в сосновому лісі, на березі мальовничого ставу у Писарівці, ми починаємо нашу розмову з головою Хотінської об'єднаної територіальної громади Миколою Таряником. І тепер же ж саме головне наливаємо бальзам для душі і серця. Давай. І на травах. Попробуємо каву. Давайте. Давайте. По нашій традиції. По нашій традиції ми завжди це саме. Добрий час. Пахне хороша кава. Яка кава? Бо на вулиці ще не холодно. Скажіть, камінь. Його це якраз тільки отак і пить. Микола Іванович, от в черговий раз бачу, що треба знати і любити свій край. Такі чудові місця. Ми з Тетяною їздимо по області, от де ми були, за невеличкий період літа, ви знаєте, просто диву даєшся, яка краса. Нікуди нам не потрібно їздити. Потрібно знати і любити свою батьківщину малу, ну, да. Сумщину. Зараз ми в Хотіні. Я знаю, що у вас на оце місце, в якому ми знаходимось, є якісь плани. Поділіться з нами, будь ласка. Ми знаходимося зараз в Хотінській об'єднаній громаді. Олександр, що дійсно правильно. І це всього за 15 кілометрів від обласного центру. Да? Ми завжди, як хтось казав, один із мудрих, каже, щоб побачити красоту і щастя, каже, ми стоптали не одну пару черевиків, прийшли додому. Сіли і кажемо, їдя, як тут у нас красиво. Да? оце ж так ситуація вийшла. Да, це ми зараз у Писарівці біля ставка. Сподіваюсь на те, що він буде комунальний. Зараз йдуть всі, я думаю, ми вже на завершальному, так скажемо, російською мовою етапі. Цей ставок ми переводимо в комунальну власність. Ми його ввели в межі населеного пункту. І, до речі, ця територія, де ми знаходимося, це теж межі населеного пункту. Ми їх виділили під будівництво, це будуть зона відпочинку в цих соснах, а чудальше отам ззаді, і зліва, і справа, це будуть котеджні городочки, де будуть жити люди. Як називається ставок цей? Писарівський. Писарівський. Просто Писарівський ставок. Ставок. Да. І посередині там острів. Да. І оце саме от з цього місця, де ми зараз знаходимося, до того острова буде місток. Такий місток, по якому люди будуть ходити. А сама перспектива того острова, це ми зараз розробляємо таку певну концепцію, що це буде за локація, чи це буде просто якась так туристична, може там щось буде, ми може щось побудуємо. Тобто, в принципі, до нього ще ми не доходили. Але ми вже його бачимо в цій самій стратегії. Значить, ставок цей буде комунальний, він буде для любительсько-спортивної рибалки. Комунальне підприємство буде надавати певні послуги по охороні, по зарибленню. Місцевими там думаємо зробити, що вони будуть безкоштовно. Тут не дуже багато так людей, в принципі, безкоштовно. Люди зробимо громадське формування, яке буде також допомагати нам зариблювати, охороняти його, щоб це було. Ну, тобто, в принципі, перспективи на це місце, не тільки на водоймище, на прибережну таку смугу тут є.
Є один маленький нюанс, ми не можемо ніяк, у нас, ви ж бачите, постійно, то вибори, то перевибори, то губернатора зняли, поміняли, то голову адміністрації поміняли. Тільки за одним розробиш якусь концепцію, починаєш виходити на область, на Київ, в районі домовився, виходиш на область, там порозумілись, вроді, на Київ шукаємо інвесторів, хто вложив гроші, хопа, помінялась влада. Уже як би не договарювалися. Так що, ну, починаємо все спочатку. Ми уперті. Можна було мріяти про такі будиночки, острови і місточки і ще там 3 роки тому, да? Чи не можна було? Тому що от завжди село занепадало, і коли їдеш по селу і бачиш, скільки ще треба зробити, скільки треба вкласти коштів. Як от помінялось у вас життя за оці 3 роки? Коли людина приходить на таку посаду, як я прийшов, на виборну посаду, тобто керувати громадою, перше, це треба подивитися, що треба цій громаді. По-перше, ми починали працювати, я зразу сказав, що перше, що буде, навіть, це ми всі кошти виділимо на лікарні. На медичне обслуговування. Це перше, з чого ви почали. Ми виконали, і ви бачили, ви неодноразово приїжджали, бачили нашу поліклініку і наші медичні установи. До речі, сьогодні в Кіндратівці там зараз іде ремонт потужний. Слідуюча буде Олексіївка, і ми туди сімейного лікаря вже готовимо. Ми йому 2 сімейних лікарів проплатили за бюджет сільської ради їхню інтернатуру, і вони тепер у нас працюють по договору на 5 років. Ми їх забезпечимо житлом. Тобто у нас ця стратегія розвитку медичної сфери є. Ми нічого до цього не робили для того, щоб люди залишилися. Ми сіли так і думаємо, як оставити людей в Хотіні, що їм треба. Заробітна плата і умови. От зараз ми над цим працюємо. Це велика, довгострокова стратегія, але треба вибирати пріоритет. От ми вибрали медицину пріоритет. Слідуючим, зараз іде, дивіться, культура. Культура і туризм. Сам Бог велів Сумам приїжджати сюди і залишати кошти в Хотінській ОПГ. ОПГ. В Хотіні, чесно, відверто скажу, я навіть не сподівався, що ми таке побачимо. І по тваринництву, і по виробництву. Скромний забор, скромні ворота, а за ними? За ними, ну, Європа відпочиває. І зараз виясняється, що вони будуть відкривати виробництво в Польщі. А не в тій же Хотіні. Чому? Умови роботи. Знову таки умови. Умови, так. Да. Я завжди казав, от і кажу сьогодні, і в сільській раді, і в районній раді, в районі, і в області, і в Україні треба, щоб керували господарі. Господарі своєї землі, щоб вони за неї переживали. Не ті люди, які прийшли заробити кошти. От я прийшов, я буду там прем'єр-міністром там, чи президентом, за 5 років я там все, а далі хай там і трава не росте. От. Тобто людина повинна прийти і знати, що вона зробить. Якщо ти не впевнений, от, ну, до речі, я скільки раз казав, от, мені пропонували декілька разів посади вищі і так далі. І в район там, і зараз іде зараз питання, там перемовини йдуть, там все-таки є там предложення. От, перед виборами зробив, я тоді казав, що я не можу підвести людей, мене люди вибрали. Я не можу просто бросити посеред того і піти кудись. Люди ж за тебе голосували, ти ж що ж ти тоді, другий би прийшов. Зараз закінчується термін, опять пропонують, давайте там, отам, отам, отам. Я кажу, шановні, треба реально оцінювати свої можливості. Мені в Хотіні важко. Зможу ли я там щось зробити корисне, викше? Чи не зможу? Просто пойти, получити гроші і добитися статусу, що я там вроді вже рівень вищий, там області, там чи десь там, чи от. Мені це не треба. Я не прибідняйтесь, тому живу, що у вас важко, це я розумію, але у вас і виходить все. І все. Люди, ми на протязі всього дня їздили, вас же де не побачать, там зустрічають, там здоровуються, якісь питання підходять, ви з телефона. Тобто, ну, це ваше життя. Я не уявляю Миколу Івановича Торяника десь вне Хотіні. Ну, я теж себе вже не уявляю ніде. Я ж тут живу, в Кінратівці. Для мене це дорого, це моя батьківщина. А що стосується підприємств наших, з самого початку ми задекларували позицію виконавчої влади і селищної громади всім керівникам
і ви сьогодні побачили наше відношення, що ми одна команда. Ми, ну, понімаєте, як компаньони, це коли в бізнесі, от, але ми колеги, ми їм не мішаємо. Ми завжди їм допомагаємо, ну, як сказати вам, ми їхнє надійне плече. На певному рівні, який там ми можемо. От. Саме головне для них, звісно, це їм не мішати. І ці підприємства, які розвиваються сьогодні, Кириченка і Єльников, це дуже потужні підприємства. От, до речі, Єльников, це, я вам сьогодні сміло можу сказати, агрофірма «Гарант». Це флагман, це приклад в рослинництві. Друге підприємство, ми сьогодні були в Кириченка, да? Агрофірма «Лан». Найбільша, вона єдина сьогодні в районі, осталася з таким потужним тваринництвом. От, і вони сьогодні нормально розвиваються, працюють. І були ми сьогодні на фаворі. От, це промисловість уже. Тобто у нас, в принципі, флагмани є скрізь. От, і ці підприємства, вони реально знають, що сільська рада і виконавчий комітет, і голова – це не враги. Це завжди вони можуть на нас, в межах наших повноважень, ми завжди йдемо їм на зустріч. Ми колеги їм. Я казав, ми, якщо ми в місті працюємо, все, ви на цій землі отримуєте доходи, люди платять нам податки. Якщо ми зараз комусь будемо мішати, ми одразу от, там 5 мільйонів потеряємо. До речі, я казав, що він фавор був зареєстрований. От я за те й говорю, як вам вдалося налагодити оцю співпрацю з бізнесом, адже той же фавор був зареєстрований в Харкові. І податки платив туди. Да. І тільки з вашим приходом вам якось вдалося, от в чому секрет, як ви знайшли спільну мову? Ну, спочатку, з першого, як тільки я вибрали мене люди, і прийшла там установча сесія, призначили мене. Я одразу проїхав по всіх керівниках, ми переговорили, і так само ж, до речі, ми приїхали, я приїхав на фавор, і сказав Андрію Васильовичу Ємцеву, що я новий селищний голова, готовий вам підставити плече, руку допомоги подаю у всіх питаннях, що ми компетентні. Він подивився, посміявся, так полюбався, каже, ну руку ви можете тільки подавати, коли щось просите. Остальне, каже, ви тут. Я кажу, Андрій, побачите, і що ми не тільки просимо. І, до речі, ви теж будете приходити і просити, і ми з радістю будемо вам допомагати. Він каже, ну що я вас можу просити? Я говорю, ну от побачите, ну от щось воно так буде, якось. І як же вийшло? І так і вийшло. Я приходжу, і були такі моменти, ну допомагаємо. Є питання і на законодавчому рівні, і по розвитку підприємств, і навіть мілкі питання там, да, от. Я вам навіть більше скажу, ви не повірите, да? От, у нас є екскаватор, у них є те, там привезти, там погрузити. Він дзвонить мені, я йому дзвоню. Мені екскаватор на завтра можна. Сьогодні, до речі, екскаватор є тільки один у нас. Круги нема вже. Всі колхозники, всі просять у нас, дайте екскаватор там помогти зробити. І от, ми зараз розвиваємося, ми поставили пілораму, зробимо зараз столярний цех, зараз робимо механічний цех, будемо будувати сварочні роботи там і все, і гнуть метал. Тобто їм чим замовляти у Києві, там, чи то у Сумах. Як це великі об'єми, то да. А як маленькі, він, ну, сільсовєт, Дмитро Миколаївич, поїдіть, хай зроблять нам. І цінова політика да, зовсім і ми інша. От, да, ми от в цьому плані друг другу допомагаємо. Гроші треба не тільки заробляти в хотінь, треба їх і кладати. Він і каже, я готовий вкладати гроші в хотінь. Тільки я хочу бачити, куди я вкладаю. Щоб воно не так було, що дав, не всадив нічого, голови ОТГ. Ну так, ну приблизительно. Я кажу, ви побачите, все нормально буде. Пройшло півроку, він каже, Миколаївич, я готовий вкладати гроші, куди скажете. Площадку. У школу. До речі, зараз ми робимо нову харчоблок, повністю міняємо. Все, купили устаткування, столи, меблі, все, ремонт все робимо. Він на 12 тисяч. Проблема ЖК, прозоро, а нам треба негайно. Ми поки проведемо прозоро. Кинувся, подивився, на стінах плитка погана, не тільки на підлозі. Кажу, збивайте її. Вони, так ми не купимо, начальник відділу освіти каже. Я кажу, ми не купимо, фавор купе. Та ну, Андрій Васильович, така ситуація, рахунок привезіть, пожалуйста. На слідуючий день каже, ми вже проплатили, забирайте. Тобто у нас от тут такі, він каже, я бачу, куди треба, значить сказали, щоб я бачив. Для дітей, значить для дітей. Тобто є хороша співпраця з усіма, стараємося її підтримувати, стараємося, якщо пообіцяв, виконувати. Бізнес, якщо побачить, що ти його раз підвів, от, він більше з тобою працювати не буде. Треба шкури вилазити, але бізнес не підводить. Треба, щоб сільська рада ОТГ була самостійна. І друге, що саме немаловажне, щоб вона вміла заробляти гроші.
От ми ткнемося сюди. Про молоко говорили сьогодні, говорили. Про ставки говорили. Я кажу, дивіться, на ставках усі заробляють кошти. Побрали да. ставки, по 49 років подавали в оренду. Ну хто ж віддавав тоді? Повиводили за межі. Так, да, правильно. Повивозили, віддавали. Люди себе хорошо, є таке, почувають фінансово. Землю пороздавали. Да? А агроліс? От агроліс, це ще біль. Це біль, понімаєте, і все. У нас ну, агроліс, да? От ми і дивимося. Що таке агроліс? Хай мене там пробачать, це комунальний заклад області. Якщо держлісгосп хоч саде що-небудь, ці просто тільки випилюють. Вони отримали те, що колись колхози посадили посадки. Для захисту своїх посівів. Кедрасівці ліс був. Красний ліс, ставочок посередині, березові рощі були, сосни. Поїдьте, його вирізали повністю, його нема. У нас в Хотіні є парково-історична зона. Але ж це у вас навіть парково-історична. І то вони туди запустили свою лапу, лапищу, клишнищу. Пазурі. Да. Яка знаходиться в центрі села. Це зона відпочинку всіх жителів Хотіні. І також що у нас там на неї і плани, і проекти є, і все. Але ми не можемо вложити копійку. Два роки на різних рівнях. Суганяка депутат, хороший чоловік, спасибо, Олександр Леонідович, добрейший душі чоловік. Ну, я розумію, це не в його силах. Все, ми до Києва дійшли, все спускають на область, і в області все потухло. Отдайте нам його, ми ж не можемо туди вложити ні копійки. Ми хотіли зробити там, от ми були на Липовій алеї, да, зробити там парк, до школи дітки ходять, поставити фонарі. Ну, ми там поставили лавочки і зони відпочинку поробили. Але ж це мало. Треба його робити досконало, щоб воно було красиво. Але для цього от треба бути господарем. От як на фаворі, да? Да. Ну, як зайшов, як глянув, да, там зроблено все по-європейськи. І ми так хочемо робити. Так, як ми хочемо зробити молодіжний центр, ви сьогодні були, щоб все було по-європейськи. Так хочемо, як школу ми зробили. По-людськи, давайте не по-європейськи, по-людськи. Ну, давайте по-людськи, так. Да. Європа як, колись як... дивилась, як ми робимо і вчилися. Та вона і сьогодні може дивитися. Ми набагато потужніші і економічно, і природньо, ресурси природні. Просто я не пойму, знаєш, я кажу, не родися красивою, а родися щасливою, да? От якщо народилася людина красива, кажуть, все, вже щаслива. Да, не факт. Да, ні. Не факт. Ні. Оце в нас так і Україна. Миколаївич, а де у вас стільки бореться ідеї? А якщо ти живеш проблемами громади, вона сама тебе виштовхає на цю проблему. Ти сьогодні можеш її не побачити, завтра ти можеш зробити від, що ти не побачив цю проблему, але якщо вона є, вона тебе буде довбати, довбати і довбати. Тому не треба її відкладати далі, а треба просто, якщо ти бачиш проблему, її треба рішати. І сьогодні ми, коли приходили сюди працювати в Хотінь, то Хотінь дотаційна була сільська рада. І коли ми об'єднувалися, і наші керівники, і люди, депутати, кондратовці, та таке саме ж і в Олексіївці, вони казали, ну це ми йдемо кормити Хотінь, тому що у нас усе є, Хотінь вона дотаційна. Сьогодні Хотінь кормить оті села. Ви бачили чого? Так. Фавор. Майже 7 мільйонів усіх податків, 5 мільйонів ПДФО з копійками і так далі. Тобто, ну, з другим іде після фавора лан, тваринництво, багато людей працює, розумієте? І круглий год хороші податки йдуть. Третя, до речі, сільська рада, а може навіть і друга. Установ скільки, розумієте? Скільки людей, це ж ПДФО опять же нам вертається. І от і гарант. Це три такі бюджетоутворюючі, чотири бюджетоутворюючі структури. Ми повинні бути тут автономні. У нас повинно бути все своє. Тому що місто аж ого-го, де з дальніх регіонів, ми на кордоні. Ми на кордоні. І нам треба, щоб у нас було все своє. В цьому році, дасть Бог, якщо все нормально вийде, і здержуть слово ті люди, які обіцяли, і політичні фігури, і всі, ну, більше 30 мільйонів. Ми на дорогу. Ми зробили в цьому році дорогу, я ще повторюсь, до Кіндратівки. Ви сьогодні їхали, пам'ятаєте, яка була вона? Так, там було. Ми зробили дорогу до Новоніколаївки. Ми зараз робимо дорогу вже до Біловодів, до водолаг зробили. Це вже ми робимо. Це вже ми робимо, тому що Біловоди переходять до нас. І там діточок їздить, наш школьний автобус забирає. От, мені кажуть, чого ти лізеш туди? Не спіши, ще не прийшли. Прийду з Нового року почнемо. Я кажу, не треба відкладати на Новий рік. Треба його зараз робити. Побачимо, як пройдуть вибори, яка прийде. До речі, по виборах от яка ситуація. Прийде команда. Да, яка прийде команда? Кредит довіри мені дали депутатський корпус. Ми прийшли різні, і більшість депутатів на виборах за мене не голосувала в Хотіні. Вони хотіли іншу кандидатуру, місцевого, хотінського.
теж мого колегу, хороший людина, я його поважаю, ми друзі, все нормальненько, ну, доля так склалася. От. Але я їм зміг сказати, що ми зможемо зробити тільки тоді, коли ми разом. Тобто вони мені сказали: Микола, іди, ми тобі не мішаємо, роби, що хочеш. Пройде 3-4 роки, і я їм так само кажу, пройде 3-4 роки, якщо я не так робив, переберіть, другого поставте, і все нормальненько буде. Оці зараз вибори покажуть, правильно я робив чи ні. Чи ні. Якщо люди не проголосують за мене, це нормальне явлення, я нічого не бою. Значить, десь я не туди пішов. Значить, кредит довіри цих депутатів, цієї команди, яка дійсно була команда, вони, я приймав такі рішення, які деяким вони просто ну, несумісні були з їхнім порозумінням. Але вони мовчки і кажуть, ладно, хай робе. Ми подивимося, що це буде. Хай робе, ми йому віримо. Хай робе, хай йде. Я розумію, як вони йшли додому, як вони в серці це бурлило в них, але вони мені довіряли. У мене, до речі, хороша команда, це всі люди, які я підбирав. В кожних установах я всім довіряю всім, вони самі, кожен керівник сам собі брав людей, я нікого не давив. Але я спрашував з керівника, кого ти брав, мене ти можеш хоч глухонімого взяти. Да, це головне питання. Результат. Мені нужен результат. Якщо б я когось кому здав, тоді б вже не такі були б моменти. Тобто, тому, як би, хороша команда, спасибо депутатам, членам виконкому, людям за порозуміння. От, кожен хоче бачити, чого він робить оце, треба отут робити. Вони недовольні, але вони, ми потерпимо, значить він що знає, хай робить. І правильно, ми кожного року робимо дорогу. Подивіться, сама проблема була Хотінь. Інфраструктура вся була вбита в хлам. Це от прийти, ну, я не як вам сказати, там, я думаю, ви ж бачили, хто їздив раніше. Та бачили, от, знаю. Ми сюди, до речі, до цього дуже хорошо днеслися депутати з Кондратовки, люди з Олексіївки. Кондратовці мене немножко вже люди недолюблюють, тому що, ну як? Ривнують. Ну, люди, вони кажуть, ну ти все, хотіні, і так далі, і так далі. Я кажу, ребята, ну там дійсно саме велика проблема. У нас була головна задача. Ми думали, якщо у нас буде великий куст, ми об'єднаємося. Нам треба було за ті часи підтягнути Хотінь. 25 число покаже, правильно ми робили чи ні. Ми вважаємо, що ми правильно. Дещо ми не вспіли зробити. Я вам скажу, і теж не з нашої проблеми. Ми не встигли зробити благоустрій центру, де ви дивилися проєкт, я вам показував. Ми, може, в цьому році його почнемо. Для чого? Земляні роботи, щоб вони всілися. В цьому році ми закінчимо стадіон. Теж, що не закінчили, ми дуже багато рискуємо. Особливо в фінансовому плані, прийняті рішень. В грудні місяці того року залишилися кошти на будівництво стадіонів. Ніхто не ризикнув. Шановні, 3 грудня, зима, ну, да. Використати 750 тисяч. Нереально. Микола Іванович, просто спросіть, може ви, я кажу, не може ми, аж да. Бігом ми, ви впевнені? Я до 31-го треба використати. Я кажу, де? Не то, що впевнений, ще 10 днів, кажу, будемо гуляти. От. Люди в шоці були, коли зимою почали тут ескаватори все рить, тягнуть, вони, а що зимою? А що зима була така? Хороша вона, ну вона знає, людям вона довіряє нормально. Якщо чоловік хоче, Господь його попросив, кажу, придержи на місяць, пожалуйста, все буде чітко, розчитаюся. От. І він придержав, бачили. От. І я скажу чесно, нормальненько ми зробили. Минулого року ми приїжджали на День села до Хотіння, і люди від імені громади, ви стали людиною року. По Дню села унікальна ситуація була. Значить, перший раз, коли ми прийшли, у нас є хороші традиції. Ми проводимо Івана Купала, ви знаєте, в Кіндратівці такий масштабний, всі з'їжджалися завжди. І День села зимою у нас теж проводимо. День перемоги ми відзначаємо дуже сильно, накриваємо там в парку на 200 чоловік, настільки там приходять всі безкоштовно. Колхоз крепко допомагає, фірма, це Єфремовича ще було заведено. І по сьогоднішній день. Цьому році не проводили, тому що карантин. А от в Хотіні, ну, провели ми перший день, там, День села, люди прийшли не то пальто. Хотінь статус немножко вище, ну, селище, тут треба робити, так уже робити. І люди не сприймають тут просто, тут треба зробити, щоб, ах. І я це на другий год став утром, десь місяців за два, і поїхав. Приїхав в 6 часов утра, приїхав, думаю, де провести, приїхав на це місце, теж подивився. Заросло, не пойде, немає. І до ставка, де ми сьогодні були, думаю, його тут зробити, щоб тут все було, а люди наверху сиділи. Не вспіємо, треба робити. Багато роботи. Да. Поїхав до школи і все-таки рішив на стадіоні. Унікальна ситуація. Став коло школи, піднімається сонце,
із-за верхушечок. Туман, воздух такий. Буковня Ігор під'їхав, де це було 7 часов утра, начальник комунального господарства. Кажу: Ігор, диви, яка красота. Він каже: ну так не зря ж тут пани строїлися. Каже, вони ж не дурні люди. Кажу: отут ми будемо проводити День села. Він: а що на стадіоні? Я кажу: будемо проводити на стадіоні. Зробимо все, як треба. Зробили програму, виділили 150 тисяч гривень, там, нанімали артистів, сцена тільки на 50 тисяч обійшлась там з усім. Там, ну, нормально. Там фейерверк був який. Фейерверк, все, зробили нормальненько все. Єдине питання, всі казали, треба робити центр, і люди не підуть. Я кажу, оце роблю, якщо хотінці не прийдуть, або мало прийде, все більше робити не буду. Таких, як приперло, і хотінців, і усіх, і бачили, скільки народу було. От, тепер уже ж, звісно. Давайте. І дощ робить нам фінал. Так. Да. За ваші майбутні успіхи громади Хотінської, яка має стати прикладом для всієї Сумщини. Спасибі, будемо старатися, звісно. Микола Іванович, давайте вип'ємо кави за те, щоб все у вас збулося, те, про що ви говорили, про що ви думаєте, і щоб ви нас в наступному році запросили, і у вас знову було нас чим здивувати. І випили, і кави, і до кави. Та й торгова марка Горобина не просто наш партнер. І закусили сирами оберег. Смачними і корисними. А йде, я вам скажу, кава на природі в душевній компанії, як діти в школу після довгого карантину. А на Хотінщині і подавно. Одним словом, вдались вихідні на славу.